Вадим Зеленський знову приходить до гуртожитку, де жив ще тиждень тому, забирати речі. Пригадує, ніч перед авіаударом була тихою, вся родина спала у кімнаті, до укриття ніхто не спускався. Спали вдома на ліжку. Дитина перелетіла через кров, через усе. Всі живі, слава Богу. А далі всі отак, як були, отак, в чому були, вискочили. Спочатку в центр до умивальників, там де більше виходимо, а там два унітази і вулиця. Потім це саме, всі з дочки під руки, старший син слідом, і сюди спускалися, якось спустилися. Щоб повернутися у свою кімнату, дорогою треба розібрати трохи завалів. Це моя була. Дивіться, два сколки. У кімнаті стрілки годинника завмерли на позначці 4:30. Це точний час авіаудару. Діти солодко спали, не одразу зрозуміли, що коїться. Перелетів через мене, думали, що їх уже немає на світі. Наверное, ще не рано, ще не пожити. Під час авіаудару у гуртожитку були люди, пригадує Вадим. Він з іншими чоловіками пішов у крило, де під завалами опинився прикутий до ліжка сусід. Пішли у той під'їзд вже людей витягувати. Допомагали? Звісно. А вже, ну, ще живих? Живих. Були паралізовані мужчини, бо витягували. Хто був, то ж пенсіонеру, бо там вийти не можна було, марш провалився. Як міністр оборони, їх вже кого можна, повиводили. Зараз живе у знайомих. Повернувся у свою кімнату взяти речі, посуд та консервацію, щоб не розтягнули мародери. Ну, говорили, що мародеру будуть застріляти одразу. Я не знаю, я слышал розговор, много чого говорять. А що правда, що неправда? Ця жінка приходить до руїн зруйнованого гуртожитку подивитися, чи на місці речі її сина. Комуналка. Кожна секція по 8-9 кімнат. 9-етажна, около 300 кімнат. Її син з родиною у ту ніч в гуртожитку не ночував, врятувалися. Просто посеред руїн із цегли та меблів жителі гуртожитку зібрали куточок пам'яті. Там ікона, іграшкові машинки, дитячі фотографії. Через 4 доби після авіанальоту рятувальники з-під завалів дістали тіла 5 людей. Всі – одна родина. Батьки і 3 дітей. Аліна Клименко, Лілія Духно. Новини на Суспільному.